Наскільки ж ця країна багата? Пшеничні лани тут просто безкраї. Україна – це золото Сталіна. Вони вбивають нас. Фільм на реальних подіях, 1933-й, в Україні голод, але про нього і не здогадуються на цивілізованому Заході. Натомість рупор Кремля голосить в СРСР економічне піднесення. Кремль банкрут, одначе СРСР витрачає направо і наліво. Хто фінансує все це? Чому вас? У сталінську пропаганду не вірить молодий британський журналіст Гарет Джонс. Чоловік із розслідуванням спочатку прямує до Москви, а звідти на Донеччину та Харківщину. Джонс розуміє, Радянський Союз обманює західні країни, українці помирають від голоду, причому штучного. Ця стаття може врятувати мільйони життів. Кажіть правду, не зважаючи на. Про трагедію українського народу Гарет Джонс гучно заявив у західній пресі. Його стаття стала скандалом, а самого автора вщент розкритикували. Утім, журналіст увійшов в історію як перший, хто відкрито заговорив про сталінський голодомор. Інформаційна війна та поширення фейків – ще одна ідея стрічки. Сюжет про трохи наївного, але дуже сміливого журналіста. Висвітлює не лише жахи того часу, а й зухвалість брехні, якою покривалися ці події. Ми проводимо паралель між тодішнім світом брехні, пропаганди та фальшивих новин із сьогоденням. Зняла стрічку Агнешка Голланд, польська режисерка, лауреатка Золотого глобусу та номінантка на Оскар. Фільм – спільна робота Польщі, Великої Британії та України. На зйомки витратили понад 8 мільйонів євро. Частина з них – із фонду українського Держкіно. Зйомки тривали у трьох країнах. Для всієї української команди це дійсно неймовірний досвід, це дуже велика копродукція. Це дійсна історія, котру хотілося реалізувати і донести до сучасних глядачів, до молоді. Основні ролі у стрічці зіграли іноземні актори. Образ Гарета Джонса втілив на екрані британський актор Джеймс Нортон. День прем'єри стрічки в Україні він не зміг пропустити, прилетів до Києва. Працювати з українською командою було неймовірно. І що я зрозумів, кожен зі знімальної групи, кожен українець має свій особистий зв'язок із цією трагедією, із Голодомором. І від цього наша спільна робота була ще важливішою та особливішою. Мені вдалося це відчути та пережити. Як зазначають автори стрічки, хотіли, щоб в Україні більше дізналися про особистість Гарета Джонса, а також через його історію розповісти світу про український голодомор. За цю культурну місію президентським указом Агнешку Голланд нагородили орденом княгині Ольги третього ступеня. Дякую пані Агнешці Голланд за те, що створили такий фільм, який розкаже світу правду про те, що відбувалося насправді в Україні. Це привід ще раз переосмислити наше минуле, зробити з нього висновки і не допустити такого в майбутньому. Світова прем'єра стрічки відбулася на цьогорічному кінофестивалі «Берлінале». В український прокат «Ціна правди» виходить 28 листопада. Побачити фільм зможуть глядачі в понад 20 країнах світу. Ірина Сисак, Ігор Селянінов, 5 канал.